Вони потребують нашої підтримки і допомоги. Найбільше навантаження в час пандемії лягло на обласну інфекційну клінічну лікарню, яка зараз перебуває на передовій боротьби з коронавірусом. Наразі медичний заклад забезпечений усім необхідним, але не виключено, що в найближчі дні лікарям буде потрібна наша допомога. Які актуальні потреби лікарні – далі у сюжеті. Здоров'я маємо, не дбаємо, а погубивши плачемо. У теперішній час воно є дійсно найдорожчим скарбом, а його сторожами стали лікарі, на яких зараз найбільше уповають львів'яни. За час карантину до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні звернулися вже більше 500 людей. Наразі лікарі забезпечені засобами індивідуального захисту, але це витратний матеріал, який постійно потрібно поповнювати. Аби бути у всеозброєнні проти можливого погіршення ситуації із захворюванням на коронавірус, медичний заклад зараз має найбільшу потребу в ліжках для відділення інтенсивної терапії, пульсоксиметрах, безконтактних термометрах, апаратах для визначення артеріального тиску, манометрах для точок доступу до кисню, зволожувачах кисню, ротаметрах кисню, кисневих концентраторах, моніторах пацієнта та бактерицидних опромінювачах. Що очікувати, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, пік захворюваності планується на 14-15 квітня. Якщо так буде, то буде збільшення кількості поступлень, важких пацієнтів і тих, які будуть мати ускладнення. Тому ми помаленьку якби готуємося до гіршого. Ось, але якщо цього не станеться, то ми тільки будемо задоволені. Лікарі потребують не тільки матеріальної підтримки. Дуже важливо у стресовій ситуації відчувати моральну вдячність від людей, за життя яких вони борються щоденно. Лікарі повинні відчувати, що ми всі разом, що ми боремося з цією пандемією. І хто чи може, хто не обов'язково щось робити таке грандіозне. Тобто, якщо можливо в когось є маски, якісь продукти, якісь просто речі гігієни, які можуть потребувати. Просто банально прийти допомогти. Тобто, я вважаю, що це повинен зробити кожен львів'янин. Підтримати медиків і додати їм наснаги в боротьбі з вірусом можуть будь-які дрібнички, починаючи від щирих теплих слів вдячності. Є добрі люди, які підтримують і морально, і всіма методами, які можуть. Наприклад, лікарям сьогодні зранці прислали квіти на прохідну, так що ми дуже вдячні. Просто люди? Колишні пацієнти знають, що нам тяжко, їх сюди не пускають. Вони вирішили в такий спосіб віддячитись і сказати, що вони про нас пам'ятають. Та найбільшим подарунком для лікарів будуть здорові львів'яни. Медики закликають дотримуватися всіх вимог карантину і не розслаблятися завчасно, бо напередодні Великодня ситуація може погіршитися. Цьогоріч краще утриматися від традиційних святкувань. І хто знає, можливо, невдовзі вже можна буде відзначати перемогу над коронавірусом. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів.